Tokrat smo na Pokljuki obiskali mlade ukrajinske biatlonce. Я Шевченко Ірина з України, з міста Суми. Мені 16 років. Навчаюся в ліцеї-інтернаті Барса. Займаюся біатлоном. Нас почали бомбити дуже сильно. Нам позвонили, сказали, що появилась можливість приїхати сюди. Ми взяли всі документи, які речі, і приїхали сюди зі своїм тренером. Об нормальних розмірах біатлонський центр на Покльюки тержі свої капацитети številним тим спортникам за приправи і текмування. Tokrat pa so biatlonski center v uporabo ponudili iz povsem drugih razlogov. Mladim ukrajinskim športnikom so na Pokljuki ponudili v prvi vrsti varno zatočišče, ob tem pa tudi dobre pogoje za trening. Заехали на эту базу, это здесь шикарное место. Я здесь был не один раз как тренер и как спортсмен, поэтому я знаю, здесь очень хорошие условия, здесь прекрасно все. Ребята очень довольны, потому что у нас сейчас неспокойно, и здесь у вас тихо, мирно, и это в первую очередь положительно влияет для психики детей, что они, по крайней мере, не слышат вот эти звуки взрывов и всего остального. Так что здесь все прекрасные условия, прекрасное питание, возможность тренироваться пока еще есть, но уже, как вы видите, снега мало. Поэтому где-то будем еще переходить на более летние, скажем так, виды подготовки. Хотел-центр я спрею украинские спортники об концу марта. Деянско им всем пробаваме заготовить чим больше погоди. Тако за тренинг бивання, рецимо донска е падилана акция, па тут помагаю зраван, тако да се деянско тут некако включени в делование самега хотела, взирома целега центра. Ja, vedno smo pripravljeni pomagati, dejansko nikoli ne veš, da boš tudi sam potreboval kakšno pomoč. Ne? In ja, ker smo videli, da ukrajinski športniki potrebujejo pomoč, smo takoj v bistvu s prtimi rokami preskočili na pomoč. Sredstva za pomoč ukrajinskim športnikom pomaga zbirati tudi Olimpijski komite Slovenije. Več informacij o pomoči in donacijah najdete tudi na njihovi spletni strani. Так, сумуємо за домом, дуже за своїми рідними. Хочеться, звісно, щоб це вже скоро закінчилося. Тренування по максимуму. Насолоджуємося цим. Дома, звичайно, ми не було можливості, щоб ми це робили, тренувалися. Не змогли. А тут ми, звісно, дуже раді, що ми тут тренуємось. Катаємося, можна сказати, до останнього, поки сніг лежить. Так, ходимо в гори, нас дуже краєвиди тут красиві. Що ще сказати? Усакодневні тренінги спортникам омогочаю, да легко надалюєю спортну кар'єру. А вкраті є спорт туди тісти варносний вентиль, ки їм осмішлює дневе і про всмірі позорност.